Маємо дозвонювача 093, будь ласка, ви в ефірі. Пане Олеко. Дякую, що дозвонилися Богу. Молюся за мир в Україні, за воїнів, за поранених, полонених, медиків, що їх лікують. Прошу за Володимира, щоб Бог дав йому сили своїм. І за його пацієнтку, яку зараз оперують. За Євгена, Василя, за Анастасію Вінничечку, за новістечок своїх, за золотого здоров'я, скаліними нових хвороб. Ірина Вінниця, дякую, що дозвонилися Богу. Молюся за мир в Україні, за воїнів, за поранених.